Олександрійський міський голова Сергій Кузьменко зустрівся з молодими активістами громади. Захід під назвою «Кава з мером», що пройшов в Олександрійському театрі, приурочили до Дня молоді. Частування відбулось наприкінці зустрічі, а спочатку обговорили важливі питання життєдіяльності міста та розвиток молодіжного руху у ньому. На сьогодні в громаді функціонує три простори для молоді – другий поверх, «Авангард» та «Олі Арт Клаб». Два з них були засновані протягом поточного року. У рамках заходу подяками міського голови відзначили найбільш активних, успішних та креативних, а також нагородили переможців премії міського голови за вагомі досягнення молоді у різних сферах суспільного життя. Я переконаний, що наші олександрійці хлопці і дівчата надзвичайно талановиті, і у вас всіх буде історія, своя історія успіху, яка приведе до успіху наше місто і нашу країну. Я пишаюся, що в нашому місті живуть такі молоді люди, і я вам щиро бажаю, щоб вам всім дуже скоро довелося жити в мирній Україні і в мирній Олександрії. Переможцем у номінації «Національне патріотичне виховання громадян, підготовка молоді до захисту України та розвиток волонтерства» став військовослужбовець Нацгвардії України, тренер з військово-спортивних багатоборств Олександр Артемюк, який з початку повномасштабного вторгнення виконує бойові задачі у найгарячіших точках України у складі екіпажу вертольотів, здійснив 70 бойових вильотів. Зараз навіть свою відпустку присвятив вихованню молоді. Для мене це має велику честь, тому що я не очікував цього. Мені вчора зателефонували, сказали, що мені потрібно сьогодні сюди з'явитися. Зараз я знаходжусь в щорічній основній відпустці, зараз я з дітьми в спортивному оздоровчому таборі, виховую молодь, військово-патріотичне виховання. І от зірвався, приїхав сюди, зараз знову вертаюся до наших діток, далі виховувати їх. Військове виховання – це сам вперед на даний час, це те, що потрібно для нашої молоді.